глядачі, мене звати Світлана і ви на моєму каналі «Давай пов'яжемо». Я вам щиро дякую за підтримку в коментарях, за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Ви надзвичайно вдячна аудиторія, тому щиро вам за це дякую. Сьогодні понеділок, 24 квітня. Так, 24 квітня, і я сподіваюся на те, що в мене вийде знімати тижневий в'язовлог з підключеннями, ось такими підключеннями, так, епізодиками. Сьогодні я вам хочу показати роботу, над якою я працювала і минулий тиждень, і ці вихідні активно працювала, тому що мені треба цю роботу віддати, це замовлення. Хто уважний глядач, той вже здогадався. Це я говорю про патріотичний джемпер, який я в'яжу на замовлення. Ось в такому вигляді у мене він зараз. Я дов'язала донизу. Тут я казала, що я роблю приталення. І в п'ятницю я ще дов'язала ось тут до кінця, закрила і відклала. Відклала, тому що... тепер спробуйте догадатися, чому. Тому що я почала новий. Ось так. В п'ятницю ввечері я почала в'язати новий джемпер. В п'ятницю я зв'язала лише частинку спинки, причому мені здається, що я не до кінця дов'язала. І суботу-неділю я повністю присвятила цій роботі. В суботу я дов'язала повністю тіло донизу, і в неділю я вже в'язала рукавчики. Наразі робота повністю готова, її залишилось лише випрати, що я і зроблю сьогодні, після того, як зніму відео. І що ж не так, дівчата, що ж не так? Чому у мене замість одного джемперу два? Розповідаю. Я вам говорила про те, що в попередньому влозі говорила про те, що я не потрапила в своєму третьому джемпері на замовлення, який я в'язала в попередніх влогах, не потрапила в свою щільність, і верхня частина джемперу у мене була зв'язана трошки слабіше. Я пішла ще далі, і я взагалі не потрапила в свою щільність. Цей джемпер мені довелося в'язати верх на 4,5, а ось тут по колу на п'ятірці. І коли я вже завершила в'язання, я розклала цей джемпер. Мені треба зробити висоту 60 і ширину 60. Ну, плюс-мінус 1 сантиметр. Окей, це я приймаю. Але у мене вийшов джемпер 56 на 56. Я не знаю, скільки разів я переміряла, коли я його в'язала. Тобто я і ширину в'язала, ширину переміряла, і довжину я переміряла, і перед закриттям я переміряла. І у мене все було нормально, я не знаю, куди я дивилася. Але в готовому виробі у мене вийшло 56 на 56. Оскільки це робота на замовлення, я не можу віддати, так? Так, я подивилася свої запаси такої пряжі, а в'яжу я ці патріотичні джемпери з Alize Lana Gold, два кольори, 141 і 216, або навпаки, ну, мені здається, що правильно. Класична Lana Gold, я використовую спиці, я вам сказала, наверх 4,5, кругове в'язання п'ятірка, рукавчики вверх, там де поворотне в'язання на 4,5, далі кругове в'язання на п'ятірках, резиночки закривала на 4 та на 3. Але, дівчата, яка вірогідність того, що ти візьмеш ті самі спиці, ту саму пряжу, навіть ті самі руки, і не потрапиш в свою же щільність? Ось вам, будь ласка, 50 на 50. Від чого це залежить? Ну, я не знаю, від настрою, від того, як там зорі стали. Ось просто так. Така робота, я його не планую розпускати, я подивлюся, що у мене залишилось з нитками, і я його дов'яжу. Коли я це діло завершила, зрозуміла, що це не те, що мені треба, я подивилася, що мені, в принципі, вистачає ниток. Дякуючи тому, що я брала з запасом останній раз, так, я точно брала з запасом по одному моточку, в мене з попередніх замовлень ще трошки залишалося ниток, я подивилася, що мені вистачає, і я розпочала, недовго думаючи, новий проєкт. Я в'язала його вже на більшу кількість петель, я взяла розмір XL, але підрізи зробила трошки менші, бо по XL у мене виходило більше
більше полотно, більше тіло, ніж мені потрібно. Тобто тут зараз я трошки коригувала розміри, ну, коригувала свою щільність. Жовту пряжу наразі я вив'язала просто в нуль. У мене залишились лише клубочки від моточків, тому що тут я розпочинала новий моток. Тут він десь у мене на середині закінчувався. Я продовжувала. От сюди йде майже один моток, і сюди йде майже один моток. З цих з рукавів там залишаються невеликі такі моточки, треба їх, до речі, переважити. І синьою у мене пішло, напевно, три мотки, тому що тут один моток, тут один. На горловину точно я починала новий і, напевно, вниз дов'язувала. Я вже не пам'ятаю. Ну, але десь три моточки треба. Три моточки виходить жовтого, 3,5 навіть, бо тут цілий моток, ще половинка вниз я залишки дов'язувала. Ну, я його не важила. Приблизні витрати є в описі. Ось так, і у мене готова робота. Тут, насправді, я з цією роботою, мені здається, що навіть перевершила свій рекорд по швидкості в'язання, тому що цю роботу я зв'язала, по суті, за 1,5 дні. Я в п'ятницю ввечері розпочала, відв'язала тільки невеличку деталь спинки. В суботу, правда, я зранку до вечора в'язала цей джемпер. І в неділю я в'язала лише половинку дня, половину дня. Тобто за 1,5 дня я зв'язала цей джемпер. Я якось засікала і говорила вам про те, що мені на такий джемпер розміру М необхідно 20 годин. Ну, мені здається, що зараз я зв'язала його швидше. Ось. Тепер я роботу задоволена, тепер розміри такі, як мені потрібні. Відправляю його прати і буду віддавати. Ось так, дівчатка. Будьте уважні, переміряйте навіть свою щільність, не довіряйте самі собі, своїм рукам, тому що бачите, як виходить. Мені вийшло, що треба було переробити повністю весь джемпер. Треба уважніше міряти, мені здається, під час роботи. Уважніше переміряти свою щільність. Бажаю вам гарного, спокійного тижня і до зустрічі в нових підключеннях. Квітня я відділила на своєму кардигану сітка, відділила вже рукави, ось навіть трошки пров'язала, але як ви бачите, без спиць. Чому? Тому що мені не подобаються ось ці дірочки. Я ось зробила зараз третю, і мені не подобається такий варіант. Тому що, скоріш за все, це все буду розпускати. Можливо, просто зараз залишу і почну з нового мотка. Все заново, зроблю трошечки ширшу ось цю планку і звичайним буду способом, там де накид і дві разом, робити дірочки, бо мені вони ці не подобаються. Ці дірки я в'язала. Отвори. Я в'язала вкороченими рядами тут, потім робила два накиди і прив'язувала вкорочені рядочки тут. І така мені наче завелика цей отвір виходить, мені такий великий не потрібен. Я вже відпарила ось тут діляночку на спинці, щоб подивитися, як буде ось цю частинку. Бачите, я відпарила, тут ще не такі великі ці ромбики, щоб подивитися, як буде це виглядати, коли воно натягнеться все на тілі.
Переміряли ще раз щільність, щоб вже точно все було. І буду розпускати. Можливо, якось по-іншому буду робити прибавки, хоча оці мені подобаються. Ну що, швидко розпускати швидше, ніж в'язати. Тому ось так. Три повних мотки я вив'язала і четвертий ось, ну, третину, напевно, так вив'язала. У мене є мої розрахунки, як я розраховувала, і також у мене є схема, по якій я вписувала поглиблення по горловині, попереду і по спинці. Тому легко зараз буде йти в'язання. Чи зможу я в'язати сьогодні? Ну, побачимо. Розпустити? Розпустила. Зараз іду працювати, буде час, буду в'язати. Привіт, друзі! Сьогодні вже середа, 26 квітня, і я підключилася, щоб показати вам, що ж у мене з кардиганом з сіткою. Я його розпустила повністю і вчора майже зв'язала поглиблення горловини. Ось так це зараз виглядає. Плечики вив'язані повністю, поглиблення по спинці вив'язано повністю. І ось тут зараз мені залишилось ще декілька поворотів по поглибленню переду, щоб вже завершити ось цей етап. Я вирішила брати корисне з цієї ситуації, що у мене сталося. Як дівчатка сказала, у мене був приступ перфекціонізму. Ну, напевно, так, тому що все інше було добре. Єдине, що мене не влаштовували отвори. Я отвори вже робила. Боже, знайти б де. Я вже отвори на цьому варіанті робила. І ось тут така акуратненька дірочка. Такий акуратний отвір. Мені так подобається набагато більше. Його майже не видно, але він тут є і дуже гарно вписується. Я задоволена, що я зараз маю змогу це переробити. Добре, що не так багато прив'язала, ну, хоча багато було роботи зроблено. Я вирішила скористатися цією можливістю, що я в'яжу повторно цю частинку і одразу робити опис, тому що ну, планую випускати все-таки опис на такий кардиган, ви про нього запитували. Описую все, що я роблю. Тут є такі деталі, елементи, які обов'язково тут треба виконати, аби це все було акуратно. Я про них вже забула, не дивлячись на те, що не так давно починала цей кардиган. І тут мені декілька рядочків довелося переробляти ще раз. Ось такі дрібнички, на які зазвичай не звертаєш уваги, а вони тут, ну, роблять красу. Втомилася я трошки від цієї сітки, так? Я не можу сказати, що я прям розстроєна, що мені довелося її переробити, але щось я трошечки від неї втомилася. І, до речі, привіт всім метеозалежним. Декілька днів то сильно жарко, то зараз ось дощ і пасмурно на вулиці, так похмуро на вулиці, і я просто, ось така в мене голова, отут все болить, добре думати не виходить, не дуже гарно себе почуваю, але не можу лягти і просто лежати, тому що тоді стає ще гірше, треба щось постійно робити, рухатися, робити роботу, єдине що, доводиться потім після себе перевіряти, тому що з такою не дуже здоровою головою можна не робити помилок. Втомилася я від кардиганчика сітки, знову підписниця, боже, з моєю пам'яттю, я не згадаю, як вас звати, дуже дякую вам, щиро дякую вам за те, що ви мене підштовхуєте і постійно запитуєте про цей кардиган. Якби не ваші нагадування, я б, напевно, вже про нього і забула. Так що щиро вам за це дякую. Я вчора вирішила, що треба щось доробити. І сіла в'язати рукавчик. Один рукавчик, я не пам'ятаю, я вам показувала чи ні, повністю у мене дов'язаний. Тут просто нескінченна кількість кінчиків всерединці, тому що це все вив'язувалося з залишків. І подивіться, наскільки чудове поєднання ось цих двох кольорів. Ну, напевно, мало хто з вас ось таке поєднання включив в одну роботу. А виходить дуже, дуже яскраво і дуже класно. Мені подобається. Тут я в'яжу рукавчик просто зелененький, да,
домовилися цей колір назвати зелененьким. Зелененьким ця пряжа безбожно косить. Ось я бачу, у мене зв'язаний рукав, і подивіться, як у мене завертається ось ця моя смужка, по якій я роблю. Тобто ось початок ряду. Смужка, вздовж якої я роблю прибавки, бачите, вона безбожно просто завертається. Ну, буде як буде. Все вже. Я постараюся відпарити, тому що тут треба буде відпарювати. Я постараюся відпарити, все, що вийде, те вийде, що не вийде, так і буде. Вкорочений кардиганчик, в'яжеться з залишків ниток, ви у мене постійно запитуєте. Етикеток у мене немає. Ось ця фіолетова, це Cotton Light від Drops. Я в якихось відео-влогах показувала етикетку, і там навіть колір говорила. Далі, ось це візель, якась котонова пряжа, їй 1000 років. Дуже давно я купувала упаковку, я нічого з неї не в'язала, тому що вона ось так безбожно косить, щоб я не намагалася зв'язати. Якісь у мене залишки, кудись їх вив'язувала, я навіть не знаю куди, можливо, на якісь дитячі чи іграшки, чи пледики, чи щось таке. І чорненька пряжа – це Газал Baby Cotton XL. Вони приблизно однакової товщини, всі ці ниточки, і гарно ось в полотні вони поєдналися. Це все були у мене залишки, нічого я не докуповувала. Ось цієї зеленої у мене залишилось ось стільки, саме з цього моточку я зараз в'яжу рукавчик і два ось таких підмотиша. І, до речі, коли я в'язала смужки на лівому рукаві, я вив'язувала ось такі залишки. І це такі невеличкі моточки, які, ну, з іншого, скоріш за все, з іншого ось такого мотку. І чи за рахунок того, що я вже 10 разів це розпускала і перемотувала, але тут нитка не скручена, бачите? І рукавчик я в'язала, і я це помітила, що там у мене були якісь ділянки, там, де нитка нормальна, не скручується. А ця нитка, я її з мотка беру, це був взагалі новий моток. І подивіться, як вона завертається. Це вам такий лайфхак, так, корисна порада, як перевірити нитку, чи буде вона у вас косити в полотні. Якщо ви зводите ось так два кінчики, і вони у вас ось так скручуються, це 100% буде косина в полотні. Як боротися? Є безліч методів. Краще таку нитку не купувати. А ось ці моточки маленькі, дивіться, я від цей, тут вони не скручуються. Це у мене була одна упаковка, тобто однакова нитка абсолютно була запакована упаковка. Ось ці, бачите, просто я пустила ці хвостики, і вони не закручуються. Можливо, це були такі якісь окремі мотки, а можливо, це через те, що я вже так 20 разів туди-сюди їх перемотувала, бо я дуже багато разів щось починала з цієї пряжі. По фіолетовій у мене ось такі залишки. Ось такі. Я не буду вже пускати смужки. Мені зеленої цієї нитки вистачає на повний рукав. Я вже просто замучилася. І я не знаю, як мені ховати потім ті всі хвостики. Тому я не буду пускати вже смужки. І по чорній ниточці у мене було один моточок. Чи повний, чи він не повний, я не знаю. І ще трошки. В мене залишились ось такі моточки. Всі ці дрібненькі моточки я віддам доньці, після того, як оце все завершу. Вона там щось лялькам в'яже. І не тільки лялькам, якісь пов'язки вона в'язала. Тобто ці всі залишки вона вив'яже. І в неї буде такий гарний кардиганчик. Сподіваюсь, що буде. Так, і ще в цьому підключенні покажу вам, що замовила, але тут не все, бо частинку вже я віддала синові, він приїжджав, частинку він забрав вже з собою. Замовила тоніки, чайне дерево із саліциловою кислотою, акне. Ось цей з саліциловою кислотою мені дуже-дуже подобається, він класно впливає на мою шкіру. А це я замовляла на період, коли є висипання. Також чайне дерево гарно заспокоює шкіру. Ще був один тонік з саліциловою кислотою, я його віддала синові. І ще був гель для вмивання з календулою, такий заспокійливий, я теж віддала сину.
Так, це попросила донька замовити вітамінки, бо наші її залишилися в селі на дачі, а ми ще цей тиждень тут, в Києві. І попросила ще замовити крем для рук. Треба дитині, то замовила. Ось такі штучки. Так, далі взяла шампунь нам, ось такий з морськими мінералами. Мені здається, що я вже таким користувалася. Точно не пам'ятаю, взяла для всієї родини прекрасний шампунь. Так, і тут такі хазяйські штуки. Видаляю жир, прекрасна штука, дівчата. Я раніше я купувала, але так, щоб я мила цим щось таке важко відмиваю. Те, що важко відмивається, і те, що дуже сильно забруднене, зараз я спробувала. Я повністю відмила плиту газову, до якої ніхто не підходив з ганчіркою досить довго. І прекрасно все відмилося, просто прекрасно. Тому я півпляшки витратила на це і замовила зараз ще собі одну, щоб була. І ось такий порошок для чищення. Я люблю ним чистити тарілки, чашки. Мені здається, що я вже про це казала. Ось, завжди його тримаю, в принципі, не так часто використовую. Цієї банки вистачить дуже-дуже недовго. Але тарілочки з... не з лицевої, а з... задньої сторони, там зазвичай залишаються якісь такі шматочки, які погано відмиваються. Ось ця штука класно з цим справляється. Так, тут були якісь ще тестери, донька переполовинила їх, мені залишився ось такий стеймати. Були ще якісь і розпилювач до антижиру. Ось так. Нагадую, що можете скористатися моєю знижкою і також зі знижкою купувати продукцію фармасі. Я посилання вам залишаю в описі. Мене запитували, на що ти це показуєш, якщо це там не годний виробник. Виробництво фармасі – це Турція, і сама компанія фармасі дуже активно допомагає нашим військовим і українцям. По-перше, це робочі місця, тому що офіси, магазини, склади всі працюють, поставки йдуть. І, по-друге, самі власники компанії активно допомагають і продукцією, і фінансово. Ось так. Тому я в цьому впевнена. Я купую те, що мені подобається, і впевнена, що ця компанія не допомагає країні-агресору. Всім тихого, мирного неба і до зустрічі вже в наступних підключеннях. Дівчатка, все ще середа, 26 число, і я його дов'язала. І подивіться, поклала рівно, але як косить ця пряжа. Ось. Трішки по щільності на манжеті видно. Ця така ніби пухкіша трошки пряжа, а ця така більш пласка, навіть просвічується більше. Але по петлях тут все правильно, наче на вигляд виглядають однаково по ширині рукавчики. Ось така красота вийшла. Залишилось мені лише випрати. Я навіть хусти всі пообрізала вже. Поховала і пообрізала. Виворіт виглядає не дуже, тому що товстенька ця нитка і ховається вона, видно її на вивороті, але на лиці нічого немає, не видно. Оці залишки віддаю вже Вікторії. Я не пам'ятаю, чи є у мене гудзики на цю. Є точно у мене дерев'яні, я подивлюся, якщо там є щось зелене-фіолетове на дереві, то тоді будуть ці гудзики. А поки що так. Напевно, відправлю його прати. Можливо, не сьогодні, бо йде дощ. Немає як сушити. Ось, акуратні в мене вийшли тут отвори. Ось такі. Достатньо великі, бо і гудзики дерев'яні, які я степленувала, вони величенькі. Ану, покритися. І качечки, бачиш? Просто в парку, так, серед озера. Ось така черепашка. Вона спить, схоже. В странній позі вона спить. На сонечку. Мені цікаво було, побачили, чи то як воно, типу, голову, руки ховає в цей панцир. Ну, якось ховає. Як воно влізає?
Ось ми ще побачили черепашок, тут їх троє. А там ще одна. Де мій палець? Ось там ще за трубою ще одна заховалася. Щось п'ять, а там ще одна черепашиня. Угу. Не на сонечку вилізли грітися. Вітаю, друзі! Сьогодні вже п'ятниця, 28 квітня. І сьогодні я підключилася, щоб зняти такий заключний фрагмент, заключний епізод в цьому в'язовлозі. Показати, розказати, що я робила останні декілька днів, саме по в'язанню. Це, мені здається, третій дубль, але я хочу це сказати, тому я маю це сказати. В Україні чергова трагедія, кожен день відбувається трагедія в Україні. Але сьогодні вночі ще одна чергова трагедія в Україні. Співчуваємо всім сім'ям, які виявилися причетними до цього, вкотре Росія вночі обстріляла українські будинки з цивільними людьми. Дуже багато загиблих. Мені навіть страшно про це говорити, не те, що там десь щось уявляти. Тому тримаємося, ми маємо бути сильними і не маємо здаватися в жодному разі. Так, трошки переведу дух і хочу, знаєте, про що з вами поговорити. Я щиро вдячна вам за ваші коментарі, за коментарі підтримки, за конструктивні коментарі, за конструктивну критику. Так, я сприймаю її спокійно і нормально, я сподіваюсь. Якщо якісь коментарі, ну, які геть не в тинне ворота, просто людина щось йшла і собі тут вирішила, що тут туалет, і висралася, вибачайте на слові, то такі коментарі я просто видаляю, я навіть їх не дочитую до кінця. Але є коментарі, є справді коментарі по ділу з приводу вимови, з приводу вживання слів. Я хочу сказати про те, що нам всім ще багато-багато треба вчитися. Вчитися говорити, вчитися поводити себе, вчитися жити. Це постійне навчання. Я, якщо роблю помилки, я свої помилки бачу, я свої помилки чую. Які не чую, ті ви мені підказуєте. Дуже вдячна вам за це. Я дуже вас прошу, дівчатка, не сваріться в коментарях. В кожного є своя думка. Якщо людині легше, що вона висловила свою думку тут, якщо ви бачите, що коментар негативний, але я вже на нього відповіла, будь ласка, не витрачайте свій час. Якщо, я ж кажу, якщо коментар мені не подобається, він зараз мені не на часі, я його просто видалю, я не буду витрачати на це свою енергію. І прошу вас теж, не витрачайте свою енергію на це. Всі ми різні, всі ми по-різному висловлюємо свої думки. Можливо, людина хотіла щось інше сказати, але сказала саме це. Ви щось хотіли сказати інше, сказали саме так. Або ви сказали так, а хтось прочитав інакше. Тому дуже вас прошу, не сваріться в коментарях. Ми маємо бути дружними, ми маємо підтримувати одна одну. Нарешті перейдемо до мого в'язання і покажу вам, що ж я робила останні декілька днів. Після того, як я дов'язала кардиган двокольоровий, я згадала, що у мене є процес, який я планувала завершити до середини травня, саме до дня вишиванки. І, дівчата, я дуже вибачаюсь, я не пам'ятаю ваших імен. Я дуже рідко пам'ятаю назви каналів. Я не пам'ятаю, як звуть дівчинку канал «Ще пара рядочків», здається, «Ще пару рядочків». Там дівчинка в'яже вишиванки гачком, ну, вишиванки, сорочки, умовно вишиванки, так, сорочки гачком, які стилізовані під вишиванку. Я теж в'язала собі вишиванку. Я вам говорила, що у Наталі, Ярона Ніт, здається, її нік в Інстаграм, я купила опис на сорочку Леся. Не знаю, як вам її показувати. На сорочку Леся я вже в'язала по опису цієї майстрині сорочку
теж вишиваночку з трояндами попереду для Вікторії фіолетового кольору ще влітку минулого року. І ось одразу купила собі ниточки на цю вишиванку, бо хотіла і собі таку в'язати. Але якось у мене одразу не розпочався цей процес, і потім я побачила у Наталі, ну, білий колір засвічує, не буду мучити екран, не буду мучити ваші очі. У Наталі я побачила ось цю, ось цю сорочку Лесі, і вона сказала, що буде на неї опис, тому я його почекала, придбала опис, і ось нарешті дійшли у мене руки до в'язання цього процесу. Я дуже рідко в'яжу гачком, дуже рідко гачкую, але люблю це робити, в принципі, вмію. Мені гачкувати подобається, в принципі. Але це я буду розпускати. Я спробую вам зняти з рук, щоб це показати, щоб, ну, цей виріб показати. Чому буду розпускати? Я ж кажу, що я вже в'язала по описах Наталі. Чому я не звернула на це уваги, я не знаю. Чи я щось переробляла в цій вишиванці? Мені здається, ні. У Наталі побудовані описи так, що ти сам маєш порахувати, скільки тобі де що треба в'язати. Скільки набирати, скільки збавляти, скільки додавати, скільки в'язати реглану лінію. І мене це трошки збиває з пантелику. По-перше, тут дуже важко, тут дрібний візерунок, дуже важко слідкувати, мені особисто дуже важко слідкувати за візерунком. Я роздрукувала схему. Я її на телефоні, я відмічаю там щось, але я постійно збиваюся. Мені здається, що я просто на одному місці топчуся, тому що я в'яжу менше, ніж розпускаю. Я вже перейшла на візеруночок по рукавах. Я вже дов'язала до пройми, майже до пройми. Мені здається, один рядочок тут залишився, чи вже дов'язала до пройми. Але, ну, це не та конструкція. У мене виходить не та конструкція. Я вам зніму з рук, просто покажу. Виходить не та конструкція. Тут завалені плечі. Для мене сорочка, вишиванка, це мають бути такі широкі рукави. Візерунок. Він мене дратує. Він мене дратує. Я не хочу дратуватися, я хочу в задоволення в'язати. Тут же візерунок мене дратує, тому що я постійно збиваюся. Я не розумію структуру, що за чим іде. Якщо в в'язанні спицями я бачу те, що має виходити, так, і я швидше запам'ятовую той самий візерунок, так можу подивитися по петлях, то тут я не можу нічого запам'ятати, ну просто не можу. У мене тут мільярд маркерів, я повідмічала це все маркером. І тут виходить дуже вузький рукав. По ширині тіло я майже, ну, майже просто обхват без прибавок на свободу, це мені не дуже подобається. Ну і дуже вузький рукав. Я б хотіла, щоб він був пишніший. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, як виглядає це у Наталі. Це не проблема майстер-класу, це проблема того, що я не подивилася, яка структура цього проєкту, цієї сорочки. І у мене виходить не те, що я собі там намалювала в голові. В майстер-класі дуже-дуже-дуже детально все описано. Як порахувати це, як порахувати те. Але я так звикла в'язати по своїх описах, де один раз я все порахувала і просто в'яжу, так? Напевно, я просто розбалувалась. Тому я це все розпущу. Я подивлюсь, я бачила вишиваночки гарні, дуже в'яжуть дівчата з спицями. Я подивлюсь, я пошукаю, я щось, можливо, вигадаю. Я візьму, у мене багато є цієї нитки. Вона у мене змотана тут в три. Здається, в три. Я в'яжу зараз в три. Можна взяти її в шість ниточок і в'язати спицями. Так, вона буде трішки товстіше, ніж ця вишиваночка. Ну, але я буду кайфувати від процесу, а не нервувати. Можливо, це взагалі не буде як сорочка. Але щось з цих ниточок я все-таки хочу. І ще у мене біда, що я не в'яжу жакардами. Але оскільки тут на вишиванці філейне в'язання, то я думаю, що можна щось теж стилізувати. Навіть, можливо, ці візерунки взяти. Тут наче такі ромбики мають вийти, яким чином, я не знаю.
І тут мені наче тут бабки на цьому, на рукавчиках. Можна взяти ну, ту саму мережку, можна пустити, так? Потім накид, дві петлі разом накид, можна теж повторити цю філейну сіточку і щось таке вигадати, зробити просто однотонну. Я не хочу жакардову, така, щоб вона була плямиста. Ой, давно ми нічого не розпускали, правда? В цьому влозі навіть взагалі нічого не розпускали. Тому я поки залишу, поки я не придумаю, що я хочу з цього в'язати, з цієї нитки, я поки залишу. Але мене не влаштовує те, що наразі є. Тому ось так, вишиванка, цей проєкт поки що на паузі. Як придумаю, що мені зв'язати заміну цієї сорочки, я обов'язково вам скажу. І ще я згадала про те, що я ж приймаю участь в проєкті «Кольоровий рік». Я шукала, я знала, що у мене є ці нитки, чи я вам показувала, чи ні. Ну, знову все буду вам засвічувати. Так, це «Бегонія Ярнард». Колір 46-53, тоненька ниточка, 169 метрів на 50 грамів. Це 100% бавовна, я це слово, напевно, не вимовлю, мерсерізована. Це така туго скручена бавовна, трошечки вона з блиском. У мене була ціла упаковка цієї нитки, мені здається, що навіть більше, ніж упаковка. Я в'язала за цієї нитки для мами ковтинку зигзагами, повторювала свою ж ковтинку, у мене була така біленька, але цій роботі не видалося стати готовою роботою. Куди я діла, мене було зв'язано низ до пройми і початі рукави, перед і спинка. Куди я діла цю роботу, я не знаю, я не бачу у себе зараз розпущених ниток. Скоріше за все, я десь віддала, куди зазвичай віддаю залишки нитки і зразочки. Скоріше за все. Я знала, що у мене є ця ниточка, мені треба було потрапити сюди додому, аби її взяти, тому що вона тут залишалася. І ось вона лежала у мене, лежала, я навіть зробила фотографію, відправила звіт в кольоровий рік. Чи сказала, чи ні? Так, кольоровий рік, в проєкті кольоровий рік, жовтий колір квітня. Нічого мені не приходило на ум. Я не пам'ятаю, скільки в мене є цієї ниточки, але, в принципі, достатньо. Я не хотіла в'язати якісь там джемпери і щось таке. І приглядаючи Pinterest, я натрапила на таку майку. Я вам ставлю десь тут фотографію. Поперек зв'язана резинка, і потім вверх йдуть... Ну, іде тіло майки, і там просто такі пришивні бретелі, а я хочу зробити трикутничками, це вже я так наперед забігла. Я набрала ось таку резинку, ну, у мене дуже повільно просувається в'язання гачком. Я вже про це казала, так, мені треба кожну петлю сидіти і дивитися. В'яжу просто ось так на око, без жодних розрахунків. Скоріше за все, це буде майка для Вікторії, а можливо і ні, бо Віка побачила, що я в'яжу і в'яже теж з різнокольорових ниточок таку саму майку, і в неї вже відв'язано більше, в неї трошки більше гачок, і в неї вже зв'язаний більший фрагмент. Отже, це я в'яжу ось так резинку вниз, понизу так, а потім вверх, скоріше за все, по колу я буду в'язати тіло і вверх бретелі. Що з цього вийде? Ну, побачимо. Поки бачите такий фрагментик невеличкий. Ну, але мені подобається в'язати. Потрошку просуваю, не так швидко, як хотілося би, але потрошку просуваю. Дівчатка, ще я якось показувала вам, що купувала гачечки в групі у нас... Сітка влітку запитувала про гачки. Мені дуже сподобався ось цей гачок китайський. Мені здається, що я його купувала в Novello House. Я там бачила на сайті зараз ці гачки. Коштував він щось гривень 30-35, напевно, можливо 40. Дуже гарний гачок. Я купувала два, один собі, один Вікторії. Взяла двієчку, мені треба ще декілька моточків. Декілька гачечків інших кольорів. Декілька гачечків інших розмірів докупити, тому що Віка зараз в'яже 3,5 від Knit Pro, а там вже
така поганенька ручка, вона не гарно виглядає і неприємно її тримати в руці. І там ось цей сам гачечок, сам носик, він з якогось такого металу, що він не такий гладкий. А ці мені сподобались. І Віка ним в'язала якісь іграшки. І я ось в'язала і вишиванку, сорочку свою, і зараз в'яжу цю ниточку теж. Хоча тут рекомендують гачок 3,5, до речі, в цій нитці, але я брала 3,25, і в мене якесь решето виходило. Тому я взяла 3,5. І ще зараз покажу, що ж у мене з розпущеним кардиганом сітка влітку. Тут я багато часу не приділяла цьому проєкту. Я зробила основну роботу, ну таку велику роботу я зробила. Я зв'язала поглиблення по горловині повністю і прив'язала вже декілька рядочків. Але не в цьому заключалася робота, а в тому, щоб це все діло описати для опису. Так, я це зробила, в мене готовий повністю цей фрагмент опису. Кокетка, регланна лінія до пройми розрахована на 3 розміри. Переробила я отвір для гудзичка. Ось, дуже охайно у мене вийшло. Мені здається, що в попередньому підключенні я вам показувала. Планую працювати тепер над ось цим проєктом. Потрошечку буду пов'язувати гачечком, коли у мене буде час. Основне мені було розпочати його в квітні за умовами проєкту. І буду зараз активно працювати над ось цим проєктом. Буду зараз в'язати саме по опису, тому, який я вже склала, так, одночасно перевіряючи свій опис. А далі вже буду дивитися, як описувати там вже від пройм. Рукавчики тут будуть і тіло вниз. Я сподіваюся, що більше мені не доведеться це все розпускати і далі все піде гладко. До речі, дівчатка, з 1 квітня ми закриємо групу і не можна буде доєднатися до нашого спільного проєкту. І ми вже будемо в'язати в тій компанії, яка у нас склалася за цей період, за ці півмісяця квітня. Нагадую, що цей кардиганчик я в'яжу в спільному в'язанні, яке ми організували разом з Ксенією, її канал «Два моточки». І «Два моточки»? Да, «Два моточки». В нас там вже достатньо велика група, дівчатка вже зв'язали майже готові вироби є. Активно спілкуємось, ділимось розрахунками, дівчатка своїми розрахунками, я своїми. На каналі у мене є візерунок, ось цей майстер-клас на візерунок. На каналі у Ксенії є вже 3 чи 4 схемки з покроковим описом, не описом, з покроковим відео, так? Описом, не описом, туторіали, майстер-класи є на візерунки вже на декілька. Переходьте на канал Ксенії, вона в цьому активно старається і робить візеруночки. Можете підібрати собі не тільки для сітки, так, а і для решти своїх виробів. Просто надихнутися, подивитися, які є майстер-класи у Ксенії. Отже, так. Це все. Це. Я приготувала собі вже один моточок, щоб знімати майстер-клас. Не майстер-клас, а що знімати? Відео для майстер-класу, так? Для ось цього опису. Що планую показати в відео? Ось цей набірний край планую показати. На візерунок у мене вже є опис. Планую показати регланну лінію. В попередньому варіанті я в'язала трошки іншу. Тут я в'яжу трошки іншу. Я покажу обидва варіанти, тому що в описі у мене описаний саме попередній варіант. Я його розпочинала описувати. Там просто це вписано в схему. Далі покажу ось цю планку, яку я в'яжу зі спущених петель. Ось вона. Покажу ось цей отвір. Ну і стандартно, так? Збавляння, додавання. Що? Що ще? Побачу, що буде. Закриття, скоріш за все, тут буде. Дівчатка, ну стандартно, як в моїх описах. Всі відео таких от ключових моментів, так складних, вони будуть всі в описі.
Також щиро вдячна вам за те, що довіряєте мені і купуєте описи, в'яжете по нам, складаєте свої роботи. Щиро вам за це дякую. Знову ж таки, дякую за вашу підтримку, дякую за ваші коментарі, за перегляди, звичайно. Мирних нам днів і ночей. Нехай все буде тихо, нехай все буде спокійно. Україна – прекрасна країна, українці – прекрасні люди. Вони мають жити, вони мають право жити вільно і мирно, і не переживаючи, і не боючись за своє життя. Ось так. Дівчатка, буду з вами прощатися. До зустрічі вже в наступному влозі. Па-па!